Якщо на вулиці 28 градусів тепла, а вага автомобіля перевищує 24 тонни, то така вантажівка їздити українськими дорогами з 10 до 22 години не має права, кажуть інспектори ДАІ. За розпорядженням голови Тернопільської обласної державної адміністрації в Тернопільській області з метою збереження дорожнього покриття автомобільних доріг загального користування від руйнування в період спекотної погоди, тобто температури більше 28 градусів тепла, вводиться обмеження проїзд великового транспорту загальною масою понад 24 тонни і навантаженням на одну вісь більше 7 тонн. В період з 10 години дня до 22 години вечора. Винятки – ті машини, які перевозять вантаж, що швидко псується, або транспорт управління надзвичайних ситуацій під час виїзду на пожежі чи ліквідацію стихійних лих. Дані обмеження не розповсюджуються на транспортні засоби, які здійснюють перевезення вантажу, який швидко псується, а також на транспортні засоби, які зайняті для ліквідації дії стихійних явищ або надзвичайних ситуацій. Про заборону тернопільських водіїв інформуватимуть обмежувальні дорожні знаки. За слів Миколи Ігначенка, такі обмеження проїзду вантажівок у спеку – світова практика. В Україні її застосовують вже 8 років. За невиконання встановленої заборони водіїв великовагового транспорту каратимуть штрафами.